Сьогодні вже третю добу поспіль росіяни практично безупинно б'ють по прикордонню Сумщини десятками керованих авіабомб. Найбільше страждає саме Юнаківська громада, що межує з Курщиною. Там іще в 4 громадах триває обов'язкова евакуація цивільних. Більше про це знає наша кореспондентка Олеся Боровик. Вона з нами на прямому зв'язку. Олесю, вітаю тебе. І одразу спитаю, скільки людей ще залишаються в небезпечній зоні? Ну, яка, власне, ситуація на прикордонні просто зараз? От якраз ми годину тому спілкувалися із головою Юнаківської громади, саме по цій громаді росіяни і найбільше б'ють керованими авіаційними бомбами. Там за добу було більш як за останні 2 доби було більш як 50 прильотів. І оце ви бачите кадри саме евакуації із цієї прикордонної громади. Там працюють ДСНС та волонтери Червоного Хреста. Волонтери Червоного Хреста вчора також їздили туди, аби дістати тіла 2 загиблих братів. Росіяни вдарили там по прикордонню прямісінько по школі, тому що туди вхід поліції майже неможливий через постійні обстріли. І от доводиться працювати волонтерам. Це автобуси евакуаційні із Юнаківської громади. Сьогодні виїхало там більш як 50 людей. Про це нам повідомила голова цієї громади. Каже, що ситуація напружена, але до більшості населених пунктів, навіть тих, які безпосередньо на кордоні знаходяться, є нині доступ рятувальників, ДСНС та керівництва місцевого, аби забрати всіх людей. Давайте її послухаємо. Завчора ми вивезли 92 людини. В перший день ми вивезли 19 людей. Дуже велике пошкодження в нас. То в нас придавило 2 людей. Слава Богу, вони живі. Сьогодні ми похоронили нашої працівниці, працівника соціального захисту, 2 діток, яких вчора кабом убило в Могриці. Зараз для мене, як для голови сільської ради, дуже важливо евакуювати всіх моїх людей, особливо людей похилого віку. Загалом на території Юнаківської громади, яка найбільше страждає від ворожої авіації, залишалося 200 людей, і от ви вже почули, що там 90 вже привезли, і ще близько 40 сьогодні привезли людей. Також голова громади каже, що незважаючи на те, що постійні обстріли, але є такі люди, які навідріз відмовляються евакуюватися. Ну, їх, звісно, що в автобуси не можна покидати і привезти, тому вони залишаються ще на цій території. Більшість людей їдуть, їх привозять в Суми, більшість людей розселяються по своїм рідним та близьким. Для тих, кому немає де жити, є спеціальні гуртожитки. Колеги. Олеся, дякую. Олеся Боровик про евакуацію з прикордоння Сумщини, яке ворог нещадно обстрілює кабами.